за пошкоджене та зруйноване житло внаслідок підриву російським окупантом греблі Каховської ГЕС можна буде отримати компенсацію, адже ці випадки підпадають під дію закону щодо виплати допомоги за програмою «Є-відновлення». Про це заявила одна із авторок закону щодо компенсації народна депутатка Олена Шуляк, адже закон передбачав, що житло буде руйнуватися не тільки внаслідок обстрілів, а й терористичних актів і диверсій, тому підтоплення – пошкодження та руйнування будинків, що відбулися через знищення ГЕС, підпадуть під дію відповідного закону, зазначили парламентарі. Як ще держава зможе підтримати постраждалих від затоплення, розпитаємо у міністерки з питань реінтеграції окупованих територій Ірини Верещук. Пані Ірино, вітаємо вас. Отже, давайте почнемо з того, що ви вже сказали, що перший місяць люди зможуть претендувати на виплату. Це 2000 гривень на дорослу людину і 3000 на дитину. Скажіть, будь ласка, який буде алгоритм отримання цієї допомоги і на скільки місяців вона буде розрахована? Чи йдеться тільки про одноразову виплату? Дякую за запитання. Дивіться, це йдеться про ту виплату, яку виплачують усім, хто евакуйовується не тільки з зони так Херсонської і Дніпропетровської області, а й, наприклад, з Донецької чи інших, де ведуться активні бойові дії і підпадають під наш наказ 309. Отже, це ті гроші, які виплачуються одноразово. Далі ми говоримо про гроші, які виплачуються ВПО, внутрішньо переміщеним особам. І в даному випадку люди, які перемістились навіть в межах області, бо багато з них так з зони підтоплення перемістились в межах Херсонської області, тільки там, де не було стихійного лиха, і на сьогодні вони теж підпадають під сферу дії постанови, яка визначає їх як внутрішньо переміщених осіб. Вони отримуватимуть такі виплати щомісяця – 2 і 3 тисячі. Тепер ви правильно сказали, вони підпадають під Є-відновлення. Дійсно, вони підпадають під цей закон. А також прем'єр поставив… Пані Ірина, я перепрошую, можна в цьому моменті про виплати уточнити? Тобто ви, як Міністерство з питань реінтеграції окупованих територій, переглядаєте населені пункти, які потрапляють під ВПО із урахуванням якраз затоплених регіонів. Чи я правильно розумію? Тому що Херсон до сьогодні вже не підпадав під ВПО. Так, вони будуть підпадати під ВПО. Власне, про це сьогодні на нараді попросив прем'єр-міністр, поставив нам відповідні завдання. Ми зараз вирішимо усі необхідні питання, але я ще хотіла заакцентувати увагу. Прем'єр-міністр поставив невідкладне завдання розробити проект постанови щодо грошової допомоги мешканцям, які потрапили в зону лиха. Так, до завтра така постанова має бути розроблена. Я щиро сподіваюся, невдовзі ми її отримаємо. Тобто йдеться про грошову допомогу, не тільки про компенсацію через Є-відновлення. Тобто це буде, а це вже буде якась одноразова грошова допомога, так? Так, це буде одноразова грошова допомога. Зараз ми невідкладно, буквально на 15-ту годину збираємось на нараду, розробляємо таку постанову, і буквально через декілька днів люди зрозуміють, якою буде розмір такої грошової допомоги. Пані Ірино, ви сказали, відповідаючи на перше запитання, про те, що мешканці підтопленого правобережжя, вони переважно переміщаються в межах Херсонської області, коли якось евакуюються своїх підтоплених осель. А яка взагалі кількість людей, які були змушені переїхати чи то в межах області, чи то за межі області? Якщо ми говоримо лише про підтоплення, то це 3700 людей мали можливість переїхати. Якщо ми говоримо взагалі про область, то це більше 25 тисяч. Пані Ірина, зараз ситуація з підтопленням знов спровокувала такий дуже хороший відгук в людях, які хочуть надати своє житло, яке вони не використовують, або будинки. У мене в самої є особисті звернення від людей, до кого звертатися, як пропонувати своє житло тим, хто все-таки готовий залишити Херсонщину. Куди ви рекомендуєте звертатися? Чи це подавати свої документи через сайт «Прихисток», чи, можливо, інший спосіб? Дуже добре працює сайт «Прихисток», і я дуже дякую людям, які відгукнулися. Там вже більше 100 тисяч заявок, так, де люди мають можливість проживати, і я дякую за це нашим громадянам. 10 тисяч на сьогодні є вільними, тобто є вільні місця. А також, якщо люди хочуть виїхати і не скористалися «Прихистком», можна задзвонити на короткий номер 1548 або на сайти ОВА і отримати інформацію щодо безкоштовного житла в межах інших територій, в місцях компактного проживання. За них відповідають ОВА.
Пані Ірина, я зараз вам поставлю ще одне запитання і покажемо інтерв'ю невеличкої людини, яка дуже добре формулює, в принципі, виклики, з якими стикнулися люди в тих територіях. Ви вже сказали, що підтоплені регіони підпадатимуть під дію закону про єВідновлення. Нагадаю, що цей закон, який передбачає компенсацію за пошкоджене майно, але там є окремий механізм, яким чином фіксується пошкодження цього майна, що поки що не зовсім зрозуміло, як це буде у випадку підтоплення. Давайте послухаємо, про що говорять люди, а потім вас розпитаємо, коли Кабмін пропише механізм, як фіксувати пошкодження внаслідок підтоплення, а зараз пряма мова. Мало, щоб тебе побачив весь світ. Ти мав встигнути зробити фото, які підтвердять, що твоя хата затонула. Я пояснюю поліцейському, кажу, хлопче, неможливо зробити фото. Глибина 2 метри перед моїм будинком. Мені нема з чого зробити фото, плюс це прибережна зона. Я не можу залізти наверх і робити фотозйомку, бо літають російські дрони. І тут я ставлю сакраментальне питання. Хлопче, а ви звідки? І він, виявляється, не херсонський. Як я можу на херсонському хлопцеві пояснити особливості херсонського ландшафту? Баба і дід, які приходять реєструвати факт потопленої хати, вони як це можуть зробити? Не хочеться драмтеатру, але... Да, зараз люди вже не хочуть евакуюватися, люди не хочуть, бо тоді, коли їм було страшно і коли вони висіли у себе на поверхах, до них ніхто не їхав. А зараз, коли вода почала спадати, їм кажуть, виїжджайте. Виїжджайте куди? Куди? Тебе завезуть в Одесу, через 2 тижні тут спаде вода і ти будеш добиратися назад в Херсон, прибирати свою хату пішки? Тебе завезуть туди безплатно, а назад за який рахунок ти будеш добиратися? Про це ніхто не каже. Пані Ірина, отже, як фіксуватимуть люди звернення свої до єВідновлення через підтоплення? От коли пропишуть, коли ви зможете прописати і пояснити цей механізм? Чи може будете використовувати супутникові знімки просто? Ну, дивіться, я мала сьогодні розмову з паном Прокудіним, керівником ОВА, бо за фіксацію пошкоджень і зруйнованого майна відповідає місцева влада. Власне, він ставив так само це проблемне питання і нам, тим, хто пишуть постанови, в даному випадку це пан Кубраков, віце-прем'єр-міністр, але тим не менше. Ми говоримо про те, що вода помалу спадає і більше є доступу, щоб зафіксувати пошкоджене майно. Звичайно, жінка права, коли вона каже, що старші люди не можуть так і не могли зафіксувати, сфотографувати, бо рятували своє життя. І тут питання до місцевої влади. Там є створені комісії при кожній територіальній громаді, які складаються з 3 осіб, які зобов'язані вийти, виїхати, виплисти чи що зробити і зафіксувати стан пошкодження. Звичайно, це не експерти, вони не будуть робити жодних замірів, але це можна зробити і цей процес триває. Тут у мене дійсно звертаюсь до місцевої влади не класти на плечі самих мешканців ті проблеми, які пов'язані з фіксацією. Ми беремося, як міністерство, до прикладу, на самій Херсонщині, фасад Покровський. Ми побачили, що є проблема у людей, у багатьох з них немає права власності на житло. А відтак вони не потрапляють в постанову, бо не можуть довести, що є власниками житла. Ми приїхали як команда, взяли юристів і обійшли практично всіх, щоб виявити, у кого нема права власності. Допомогли людям його оформити, вийшло, що тільки 4 домоволодіння потребують звернення до суду. Тобто, коли підійти, так знаєте, по-людськи, то воно буде працювати. І хай люди не турбуються, ми все одно допоможемо. Я розумію, що зараз сльози і емоції, але також прошу тримати, як то кажуть, себе в спокої, бо розумію, що це все ще надовго і подолання наслідків лише перед нами. І відповідаючи на ваше питання, куди їхати, ми забезпечуємо всім. Подзвоніть 1548, якщо ви не знаєте, куди їхати. І Одеса теж люди туди їдуть. І якщо буде потрібно повернутися, то ніхто пішки людей не відправить. Давайте будемо робити це разом. І менше негативних емоцій, а більше, як то кажуть, конструктиву. Пані Ірина, і ще таке уточнююче запитання. Ви згадали про право власності, про людей, які його не мають фактично. Але є ще одна проблема, тому що єВідновлення працює фактично з нерухомістю, яка є в електронному реєстрі. Тобто цей електронний реєстр, він запрацював з 2019 року лише. І якщо твоєї квартири немає в цьому електронному реєстрі, то її потрібно туди
ну, через центр надання адміністративних послуг внести. Я проходив особисто цю процедуру, і вона полягає в тому, що до тебе має прийти обмірювальник, щоб зробити новий електронний технічний паспорт. І, наприклад, як бути тим людям, які, чиїх будинки підтопили, їх немає в цьому реєстрі, і тепер потрібно в той реєстр занести будинки, щоб він, цей будинок, підпадав під програму «Євідновлення». Чи ви якось допомагаєте цим людям? Буде якийсь розроблений механізм, щоб допомогти якось прискорити внесення їх будинків в цей електронний реєстр? Ну, власне, я теж виступаю за те, щоб не люди мали це робити самотужки, а держава мала би піти шляхом внесення, автоматичного внесення в реєстр заявницьким принципом і не обмірювати, бо ми знаємо, що у декого немає прибудинкового паспорта, вони повинні дійсно заплатити гроші, і це все коштує, це все час, і це неможливо зробити. Привожу ще раз приклад Херсонщини, бо я хотіла сама зрозуміти, що не працює. Ви мали такий досвід, бачите, ви ним ділитеся. І тому я хочу зрозуміти, що допомогти людям, щоб дійсно Євідновлення запрацювало. Це тільки початок, і я дуже прошу дати ще трохи часу, щоб адаптувати систему. Ми точно відповідаємо на такі питання. У нас щоп'ятниці, до речі, є координаційний штаб, де Мінінфраструктури відповідає на питання ОВА, а вони збирають з території. Що ж насправді треба виправити і допомогти людям? Пані Ірина, і на завершення хотіла вас запитати, я знаю, що є врятовані люди із Лівобережжя, тобто люди, які вперше за весь час змогли вирватись з окупації. Чи вони зараз отримують якесь особливе ставлення від держави, отримуючи всі ті соціальну ту підтримку, якої вони були позбавлені всі ці місяці окупації? Так, вони мають право на усі види соціальної підтримки, рівно як і Правий берег, і всі решта. Дуже вам дякуємо. Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була гостем прямого ефіру «1+1».